Наростають симптоми набагато. Вчора був стан середньої тяжкості, на сьогодні на ранок уже тяжкий. От говорять, наскільки і по-різному. Все залежно від того, все-таки від, мабуть, своєї імунної системи, від супутніх патологій. І люди старшого віку, звичайно, набагато швидше входять в цю фазу тяжкості. От вони тяжіліють прямо на очах. Про це говорять мені лікарі, тому вони з кожним намагаються бути на зв'язку, оглянуть. Ну, навантаження дуже велике. Дійсно, агресивний такий. Агресивність справляється дуже багато. Це як вся Україна, так точно ж і в нас. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а пов'язуєте ви це, ви сказали, що, можливо, новий штам, а вакцинація? Чи пов'язуєте ви це з рівнем вакцинації, яку ми маємо на сьогодні? Звичайно, я закликаю. Я сама щепилася. Закликаю всіх для того, щоб зупинити. Я ярий захисник всієї вакцинації, я сама за фахом лікар-педіатр. Все життя пропрацювала з дітьми і з вакцинації. Тому говорю, без вакцинації ми не зупинимо оцю навалу. Ніяк.